У Дніпрі попрощалися з Анастасією Ігнатенко та Дмитром Гузем. Вони були чоловіком та дружиною. Їх вбила російська ракета, яка влучила у будинок на житломасиві «Перемога» 14 січня. Провести в останню путь подружжя прийшли рідні, друзі та колеги загиблих. Якими вони залишилися в пам'яті тих, хто їх знав та любив? Дивіться далі. В спортивній залі Інституту фізкультури у Дніпрі сьогодні зібралися сотні людей, які знали Анастасію та Дмитра особисто. Прийшли їх провести в останню путь. Подружжя родом з Токмака Запорізької області. Переїхали до Дніпра, народили синочка Макара та будували своє життя. Родина тільки обживалася у новій квартирі на 7-му поверсі будинку, куди переїхала за тиждень до трагедії. Там вони і зустріли наслідки руського міру. Анастасія працювала тренером в спортивному клубі «Дніпра», тренувала дитячі та дорослі групи з акробатики. Колеги та друзі загиблої згадують, що Настя ніколи не зупинялася на досягнутому і завжди прагнула розвитку як свого, так і своїх учнів. Доказ тому – неодноразові чемпіони та призери обласних змагань серед її вихованців. Як тренер вона була дуже надійна, дуже цілеспрямована та відповідальна людина. От, будь-які завдання, які перед нею стояли, вона до цього дуже уважно ставилась, виконувала на всі 100% і викладалася як педагог, як вчитель, як психолог з дітьми, вона на всі 100%. Тобто вона себе не жаліла в цьому плані. Анастасія одна з найкращих наших студентів, не можу нічого відмінитися, просто відмінитися, одна з найкращих студентів. Взагалі чуйна, кмітлива, тільки добрі, позитивні якості. Немає нічого, що сказати. З Дмитром особисто я, на жаль, не був знайомий, але я впевнений, що він був найкращий так само для неї, тому що вона собі іншого не могла обрати. Їй назавжди залишиться 27. Друзі та знайомі, не стримуючи сліз, згадують про те, якою людиною була Анастасія за життя. Кажуть, запам'ятали її як чуйну дівчину із добрим серцем. Пам'ятаю, завжди весело, з гарним настроєм, дуже лагідно, дуже таку теплу, терплячу до дітей. Тому для дітей це особлива трагедія. Для нас теж, тому що ми спілкувалися як батьки з тренером, але встигли її полюбити. Взагалі дуже важко це сприйняти і усвідомити, що це дійсно. Ми до останнього сподівалися, що їх знайдуть, що вона буде жива. Вона мені була дуже близькою людиною, подругою. Я з нею багато часу проводила, багато спільних життєвих питань ми з нею вирішували. І вона була завжди життєрадісною, допомагала у складні часи. Це була добра людина. Мені дуже шкода, що так сталося. Це не повинно так бути. Прийшли провести в останню путь багато друзів та колег 37-річного Дмитра. Чоловік за життя займався кондиціонерами, горів своєю справою. Згадують його як надійного, цілеспрямованого та доброго чоловіка, який завжди був готовий прийти на допомогу. Тут вони планували життя своє наразі. Таке горе прийшло до її будинку. Для мене він був другом, товаришем, партнером. Ми працювали разом. Доброзичлива людина, навіть більше. В той день російська ракета, яка влучила у житловий багатоповерховий будинок, забрала життя 46 людей. Півторарічного синочка Дмитра та Анастасії Макара все ще не знайдено. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».